Особливий дизайн ніколи не вийде з моди, а якщо він іще і авторський, то він має свою харизму. Сьогодні в нашій студії Таня Момо, дизайнерка, яка розробляє свій власний бренд. Дуже цікавий, колоритний. І Таня шиє не лише одяг легкий, а ще в її колекції є і теплі речі. Таня, дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Да, взаємно. Ми говоримо сьогодні про ті дизайнерські речі, знахідки, які може розробити будь-який дизайнер. Ви якраз розробляли, і розробляли це з самого початку. От скажіть, наскільки це зараз в наш час можна робити? І дизайнери дуже часто залишаються поки що в думках, поки що в тому, що, можливо, треба потерпіти, почекати кращих часів і лише потім починати свою власну колекцію. Як у вас це було? Як у мене все починалось? У мене все починалось з того, що я увлеклась стилістикою і пішла в кілька конкурсів. І як в качестві дипломної роботи я зробила свою першу колекцію, а потім просто як цепна реакція вже понеслась, і я навіть сама не замітила, як стала регулярно производити одежду, тому що вначале у мене це було як хобі, зараз це вже можна назвати бізнесом, підприємництвом. Вот, собственно, так начиналось. Но если еще в далекое детство уходить, то шила я с самого детства, и это мое было увлечение, хобби. Угу. Поэтому на протяжении всей моей жизни меня это сопровождает, что-то придумывать, шить. Кажуть, взагалі, що це дуже класне заняття, так? Але зараз дизайнерам не солодко, і треба вміти зробити, в першу чергу, розробити свою авторську ідею, свою лінію, свою ланку і ще її реалізувати. Ось з цим проблеми. Тому що на ринку багато всього. І люди купують, на жаль, купують не те, що хочеться носити, а те, що дешевше. Ось. І ринок, можна сказати, що він зараз переповнений. Він не просто заполонений, він просто переповнений тими речами, які, ну, є скрізь. Да, так и есть. И, конечно же, дизайнер может придумать определенную свою задумку, идею, воплотить ее, но она не будет продаваться. Поэтому, придумывая свои идеи, придумывая одежду, коллекцию, нужно учитывать очень много. Учитывать спрос, учитывать модные тенденции и даже немного предвидеть будущее. То есть без этого не получится, нет смысла тогда никакого. Или это будет искусство ради искусства. Угу. Тобто треба ще і розуміти, що ці речі не просто створені для того, щоб милувати око, а їх ще будуть носити. Ось так ви, да, їх розробляєте. Саме головне, ради чого все це робиться? Ради того, щоб це продати, реалізувати, щоб хтось другий це носив. Ну, ми зараз можемо побачити один з таких елементів вашої розробки. Можемо побачити такий дуже класний ролик. І тут є сама Таня. Ми бачимо, як вона виглядає дуже гарною і в таких білих пісках. Це просто неймовірно. Да, спасибо большое. Это коллекция из эвкалипта. Эвкалипт, многие спрашивают, что это, как это коллекция из эвкалипта. Она создается из древесины австралийского эвкалипта, то есть это нанотехнология, это ткань, которая полностью разлагается, это ткань нового поколения, она имеет свойства многих тканей и шелка, и шерсти, и хлопка, то есть она очень приятная. Я сейчас, собственно, в топе именно из эвкалипта. Эвкалипт. Да, ось его так не чувствуешь. Він використовується, і ми раніше знали там декілька варіантів рослин, з яких можна було шити щось так, ну, з яких виготовлялась тканина спочатку, так, а потім з неї шиють, а тут виходить, що евкаліпт, і для нас трошки незвично, як він носиться, цей матеріал. Он очень комфортный, он очень приятный к телу, то есть его не ощущаешь. Он охлаждает летом и согревает даже в холодное время. То есть это одежда, которая длинного ношения, то есть несколько сезонов, начиная с весны и заканчивая осенью, можно надевать эти вещи. Очень, ну, і так можна потім прати, і нема такого ефекту, що ти її поправ, там два рази надів і все. Ти вже можеш до цієї речі більше вже не приступати. Тобто вона вже тобі не підходить. А тут довше, так? Вона достатньо прочна, але стирати теж потрібно акуратно, потрібно
соблюдать технологию. Я стираю только все в ручном режиме, в машинке, но в ручном режиме. И ни в коем случае не отжимать, не выкручивать, не включать барабан, не включать сушку. Тогда это касается вообще любых вещей. Любых вещей. Тогда вещи прослужат дольше. Угу. Ну, з приводу того, що ви створюєте, і я дивлюсь, що є у вас такі різні відтінки, є пастельні такі тони із вашої колекції. Я познайомилася от з вашими роботами, а є яскраві. І я не можу зрозуміти, от де перевага? Перевага яскравим чи кольорам, чи перевага все ж пастельним більше? Більше йде іменно преимущество у однотонних тканей. Вот в чем моя основная любовь. Это однотонные ткани, их очень легко сочетать. Они могут быть и яркими, могут быть светлыми, пастельными, но однотонные редко. Угу. Ось мы зараз бачимо, наскільки гарними можуть бути речі. Ось я хотіла запитати, широкі штанини і така дуже гарна полоска, яка відрізняє штан, видовжує її. І насправді можна сказати про те, що такі речі, вони нібито мають таку легкість, повітряність, дуже гарно виглядають. Так, це літячий костюм. Крім того, там є секрети, які коректують фігуру. Те ж брюки палаццо, от ця окантовка волнообразна, яка на брюках, вона трохи зміщена від бокового шва вперед. Таким образом, она немножко даже уменьшает, да, уменьшает. Угу. И диагональ на топе, вот любые диагонали такие, они тоже могут скрыть, вот длинный топ сзади, он может скрыть бедра, если это необходимо, вот, и диагональ, она также корректирует фигуры, то есть много нюансов, которые я применяю, потому что женщины, которые приходят ко мне, достаточно разной комплекции, и все дальше и дальше я расширяю размерную линейку. То есть у меня уже сейчас до 54 размера можно встретить вещи. Я понимаю, что нужно показать, а что нужно скрыть. И все это учитываю в крое. Ну, справді, українські жінки, вони дуже гарні, вони особливі, але у них є свій тип фігури, свій типаж, який відрізняється від тих, які нам пропонують, наприклад, з ринку, де не орієнтовані на українських жінок. І тоді, звісно, виходить так, що жінка надіває і ніби її розмір, але вона в ньому зовсім не така, якою хотілося б бути. Тобто треба враховувати ще і те, що це жінка комплекції українського походження. От я так назву, мабуть. Так? Ви да, з цим да. Зіштовхнулися, я да, вже бачу. Согласна. І типи фігури абсолютно всі різні. Дійсно, є якісь місця, які от такие, скажем, не у всех женщин они презентабельные, это колени, как правило, это там подмышечная область, вот, которая все-таки нужно зачастую, я не говорю, что всем, но зачастую нужно прикрывать. Угу. Ну, деякі нюанси є, і якщо ми можемо показати кращі свої сторони, то треба цим керуватися і так робити, щоб жінка завжди була гарною, вигідно виглядала. Для того, щоб показати її з найкращого боку, от що ви в своїй колекції розробляєте переважно? У мене одежда вне времени. Вот основное преимущество коллекции, которую я делаю, это одежда вне времени. То есть можно сказать, что и через 10 лет это будет актуально. Безусловно, я учитываю тенденции, связанные с кроем, который в этом сезоне актуален. Но я не беру слишком ультра какие-то трендовые вещи, которые вот на один сезон и все. И в следующем сезоне это уже будет... Не модно вже все. Ну, не модно, почему случается не модно? Потому что очень заезженная вещь, которую все одномоментно начинают носить, надевать, ее становится слишком много, и вот тогда вона переходить в розділ, в категорію «не модно». Ну, наприклад, ось якщо ми візьмемо так цього року, так, от, багато стилістів говорять про те, що саме 2020-й він відрізняється паєтками, блиском, от всім таким дуже яскравим, таким, що от аж кричить. І багато прозорих тканин, можливо, наступного року вже цього не буде. Або якщо ми візьмемо, наприклад, речі там з завищеною талією, так? Тобто якийсь був момент, коли талія була занижена, потім вона почала ставати все вищою і вищою. Тобто ось такі ультрамодні аксесуари і просто якісь, наприклад, елементи одягу, вони на наступний рік вже будуть не актуальні зовсім.
Так? І виходить, що завищена треба... талія, наприклад, или що? Ну, наприклад, це чи пайетки. Пайетки это вообще не про меня, это не тренд. Они всегда есть, были и будут у определенных дизайнеров и в определенной моде. Но я не приемлю украшательства, поэтому это не про меня. Так, тобто це ось якраз стосується саме тих людей, які розробляють якісь свої, свої прихильності. Так є, то чого? Да, от ультрамодне, що в цьому сезоні, може бути, ви бачили, футболки з підплечниками. Так. Так, звичайно, есть, багато такого є в колекціях різних. Ну, от не хочеться її вже робити, цю футболку з підплечниками, во-первых, повторятися. Потім, я не знаю, в следующем сезоні буде вона модна, або вже все, або наоборот, на ній буде стояти крестик, да? Що ні, футболка з підплечниками ні, тому що завжди вне времени звичайна базова футболка хорошого кроя. Треба враховувати те, що завжди ось такі речі must have, як то кажуть. Так? Да. Тобто це ті базові речі, які повинні бути в гардеробі кожної людини. От з яких ви би починали свій гардероб і що би ви рекомендували? Ну, от як дизайнер, насправді, я дивлюся, що у вас дуже такий непоганий підхід, він такий класичний більше, так? І можна рекомендувати. А що потрібно мати в гардеробі? Звісно ж, пальто. Без ось да, так, і пальто. Скоро у нас осінь, безусловно, без нього нікуди. У мене їх кілька оттінків в моєму лично гардеробі. І я завжди себе останавливаю, яке ж пальто мені забрати із колекції ну, в цьому такі... сезоні. Ось воно пальто, яке воно гарне. Да. І ми бачимо, що воно в поєднанні з чоботами, з таким стилем. Трошки він такий, я не знаю, чи сільський можна назвати так, але дуже гарний, вишуканий. І ось ці аксесуари, які ви використовуєте, яскраві, і там і сумочки дуже гарні, і якщо це хустинка, то вона теж вирізняє пальто, вона додає йому блиску і шарму. Так, з аксесуаром треба носити пальто. Таня, скажіть, будь ласка, як ви думаєте? Аксесуари, вони завжди завершають образ, без них образ скучний, поэтому аксесуари, вони нужны. Що касається обуви, ну, в моде и в тренде смешение стилей, поэтому если мы берем такое уточенное пальто, грубые ботинки, вот на контрасте, игра на контрасте, она очень сейчас актуальна, потому что масло масляное, если утонченное платье или пальто, еще и туфли на каблуке, ну это вот из серии готовилась, очень сильно готовилась и перестаралась. Ну, треба мати якийсь такий смак особливий, щоб виглядати стильно і так підібрати собі ті чоботи, ну, щоб не виглядати вже якось не так, як треба. А це насмотреність. То есть нужно смотреть, все время смотреть модных блогеров, модные тренды. И появляется такая насмотренность уже на автоматизме, что ты выбираешь ті речі, які будуть актуальні. Якщо ж ми візьмемо до уваги ті часи, які ми переживаємо, от кожного року щось відбувається в країні. Ну, наприклад, ось ситуація з пандемією. Вона якимось чином відображається на розробці модних дизайнерів, на їхніх колекціях. Що ви для себе у цей час з'ясували, можливо, створили нові якісь образи? Чи ні? Чи не відображається? Ну, звісно, во-первых, дизайнерам було в этот период очень сложно, потому что Италия была закрыта, и ткани, которые в основном все покупаются в Италии, доступа к ним не было, то есть это были срывы с поставками. Что касается моды, вот осень, зима этого года, она была создана еще до пандемии. То есть мода же создается заранее, а вот, вот эта история с пандемией, она отразится скорее на моде следующего года. Вот дизайнеры уже показывают коллекции лета 2021 года, вот там это отразится. Но опять же, уже будто предвидели этой осенью, будут в тренде длинные перчатки, высокие перчатки, да. Закрытие обличья. Да, скорее всего, я предполагаю, что будут очень актуальные балаклавы, это вот как для лыжников, да, вот эти закрытые, которые нос и рот закрывают, под шапку, которые надеваются, либо под капюшон. Должно быть очень актуально. Звичайно. Мне кажется, что это нужно сейчас производить, уже сейчас, если не произвели. Просто массово это будет покупать каждый человек. Особенно если, не дай бог, у нас будет
Ну що ж, знаєте, як би там не було, ми все одно живемо і все одно ми все це на собі переживаємо. І треба просто бути готовими. А якщо дизайнери нам допоможуть ще й бути гарними в такому вигляді, і якщо ми потрапили вже в цю ситуацію, а хочемо бути стильними, то чому б ні? Звісно, красоту ніхто не відміняв, але в той же час має бути комфорт. Вот после вот этого времяпровождения дома люди поняли, что комфорт прежде всего. Поэтому комфортные вещи, которые удобно носить, когда ты их не чувствуешь на себе, и когда не сковывает движение, вот это все-таки такой главный, я бы сказала, самый главный тренд, длинный такой тренд. Кажуть взагалі, що українські дизайнери, вони дуже цікаві, вони особливі. І зараз у нас на ринку з'являються ті марки, які тут в Україні і народилися. І це дуже добре, що їх багато. Насправді, в нашому місті є теж декілька, і ми знаємо їх, знаємо в обличчя. І вже багато людей керуються саме тим, що купують одяг у таких дизайнерів, у рідних, я би так сказала це, так? Ну, щоб справді себе показати з кращого боку, показати себе вишукано, то, звісно ж, наша людина, вона може знати нас краще, аніж це буде, наприклад, там, розробник одягу з Італії там, чи з Франції. Так? Тобто це треба теж розуміти, що ми можемо підлаштуватися під нашу сутність, під наше місто, наприклад, так, ми знаємо, як ми ходимо, як ми живемо, як ми керуємось транспортом і так далі, і так далі. Тобто наші люди нас знають краще. Так от, Таня, я хотіла запитати, чи ви розробляєте такі речі з огляду на те, що ми живемо саме так, от саме в нашому місті відбувається те життя? Інтересний вопрос. Я вообще очень-очень давно, еще задолго до создания своего бренда, старалась приобретать вещи у украинских дизайнеров. Хотя бы даже ради того, чтобы деньги оставались в стране. Я считаю, что наши люди очень талантливые. И ну, вот этот ранее такой тренд Италия, Франция, я купила вещи в Италии, там, во Франции и так далее, за границей, он уже ушел. Постепенно. И мы действительно гордимся тем, что мы покупаем вещи украинских производителей. Просто они, опять же, все есть разные. Есть тот же масс-маркет в Украине, есть средний сегмент, есть высокая мода у тех же украинских брендов. Но каждый выбирает то, что ему комфортно и что по треба бюджету. Треба знайти свого, так? Да, в першу чергу, то, треба, нравится. Щоб це був твій дизайнер, щоб ти його розумів, щоб він відчував тебе і розумів, де ти і як будеш носити ці речі. Насправді, мені дуже приємно, що сьогодні в нашій студії була Таня Момот. Така неймовірна дівчина, дуже гарна, вишукана, стильна. І ми сьогодні познайомилися з такими колекціями. Три варіанти ми побачили. Це дуже гарно. І я бажаю вам великого успіху. А вам, шановні, бажаю гарних вихідних. Нехай все буде добре. Зустрінемось вже у понеділок о 13:30. До побачення.